Ух ти, це з картону ти робила? Це з картону. Ого. Це Невицький замок, вже реставрований, але не до кінця. Типа стіни там йдуть такі. Вони робиться з картону, ми покриваємо її клеєм, потім посипаємо піском, іде якби така з каміння, йде текстура така. Траву ми робимо з папіру, потім ми це розмальовуємо і воно таке от гарне виходить. Картон, вата, клей, нитки, фарби. Якщо добряче пофантазувати і попрацювати із цими матеріалами, вийде справді цікава мініатюра. А якщо потрудитися кілька місяців чи років, то й взагалі ціла історична композиція. Я побачила там поїзд такий гарний, він такий, як колись був, і дуже гарний замок. Мені сподобався цей домик, там, де мама, хлопчик і тато. Там просто це було як село там. Унікальна техніка створення макетів історичних мініатюр. Ідея керівника гуртка «Майстер хобі» в Падіюні Калмана Вішколца. 20 років тому він разом зі своїми гуртківцями та іншими педагогами палацу почали реалізацію проєкту «Минуле руками майбутнього» в рамках історико-краєзнавчої програми «Збережіть скарби рідного краю». За цей час назбиралося чимало достойних робіт. І відтепер їх можуть побачити не лише гості Падіюну, а й відвідувачі Ужгородського замку. Ми підписали договір з Закарпатським обласним краєзнавчим музеєм, щоб мати нові можливості для наших діток. Я рахую, що ті виставки, які ми проводимо в Подіюні, їх практично можуть побачити наші діти, батьки і ті гості, які до нас могли завітати на заходи. А краєзнавчий музей, його відвідують і всі, хто приїхав у наше місто, наші гості. Я думаю, що у нас можливості наші розширяться на всю Україну точно, а можливо і міжнародні якісь спонсори у нас з'являться, або люди, які просто зможуть побачити, що можуть творити наші українські діти. Така творча співпраця музею й Падіюну дасть хороші плоди, переконані керівники закладів. Почали саме з цього проєкту, бо в палаці ним пишаються. Це проєкт, який працює у нас уже дуже давно в Падіюні, і я завжди з повагою відношуся і до нашого викладача Калмана Калмановича, і до тієї ідеї, яка йому прийшла на думку. Я вважаю, що ця ідея має дуже великий зміст, починаючи з моторики рук, з тієї думки про те, що зробили наші покоління попередні, про те, що ми маємо величезну спадщину, яку ми маємо зберігати. Пані Людмила на гурток до Калмана Калмановича приводила своїх синів, а зараз вже й онуків. В основі цього став сам керівник гуртка. Тому що це настільки позитивна, доброзичлива людина, яка вкладає в дітей свою душу, який старається, крім того, що він їх учить творчості, він їх учить людяності, він їх учить виживати в різних життєвих ситуаціях. У мене внуці 4 роки, вона вже ріже ножницями, але так ріже, що вона вже собі чілку підрізала. Калман Калманович її навчив, тому що я би їй не дала так. Тому він учить дітей не тільки виробам, але і життю. Вітя слова бабусі підтверджує. Я люблю цей гурток, тому що дуже хороший керівник. Та я люблю ходити на цей гурток, тому що я інколи буваю, розвіюсь на цьому гуртку. Я зробив одного метелика для вчительки, я зробив Ужгородський замок для мами, я зробив для тата церкву Святого Михайла. Це було не дуже важко. Мене зайняло це десь 4 місяці. На створення таких робіт дійсно йде чимало часу і наполегливої праці. Домініка пригадує, що дуже любила відвідувати цей гурток. Дівчині приємно, бо кілька її дитячих робіт представили на виставці. Я неймовірно щаслива бути онучкою такого сильно талановитого і доброї людини, тому що він наставив дуже багато доброго, мудрого. Такі проекти корисні тим, що молодь стає свідомішою, вона усвідомлює, наскільки наш край багатий на здібних дітей, а також на історичні пам'ятки. Помилуватися дитячою творчістю та надихнутися відвідувачі замку мають змогу до 17 квітня.